Там, де ми бачимо каміння, це є залишки будівель. Тут є ритуальний зольник, куди складали залу, таку перепалену залу з деякими речами, які були присвячені богам стародавніх греків. І перехід через цей зольник ритуальний до тієї частини, де знаходиться вже місто мертвих, некрополь. Дідова хата 1. Пам'ятка відноситься до Львівської хори. Поселення на цьому місці знаходилось майже 2000 років тому. Округи міста-держави Ольвія. Тут знаходилось декілька усадьб, але велике поселення і його некрополь, тобто це місто мертвих, яка належала до Львівської держави. І судячи по історіографії дослідження даного об'єкту, а також кераміки та тих знахідок, що ми підняли після грабіжників, датуються саме рубежем 4-3 століття до нової ери. Про те, що на території дідової хати відбуваються розкопки, місцеві жителі розповіли історику Іллі Зелінському. На камеру говорити відмовились. На місце приїхали і побачили великий масштаб повноцінної експедиції, яка, враховуючи те, що Олександр був там місяць по тому і такого масштабу не бачив, ми маємо розуміння, що працювала велика група людей, побачили дороги, якими вони їхали, побачили місце, де вони ховали транспорт. Вони навіть кладкою древньою відвіли і керамікою частково вимостили собі дорогу, щоб машина там не забуксувала. Розкопки, які провели на території, унеможливлюють подальше дослідження історичної пам'ятки, говорить Ілля Зелінський. Велика кількість кісток рогатої худоби, вони повністю понівечили весь культурний шар, культові споруди, які там були, теж понівечені. Власне, купа кераміки, купа всього, що їм не знадобилось, все, що вони не зможуть продати, вони просто викинули. І щоб вивчити це в контексті якось історичному, це вже втрачено для історії, майже все. Про пограбування пам'ятки склали акт, а в поліції відкрили провадження, говорить Олександр Смирнов. Після нашого актування, зараз я можу казати, що відкрита кримінальна справа, в рамках цієї кримінальної справи повинна бути замовлена така експертиза, яка експертом, який ліцензований державою, може бути підрахована кількість збитків державі. Но судячи по тим площадям, що я зараз бачу, еквівалент саме хронологічних рамок, це мільйони гривень. Для охорони пам'яток національного значення адміністративних заходів замало, говорить заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Юрій Гранатуров. Потрібно загострювати ці теми, щоб суспільство було нетерпимим до подібних виходок. І щоб поліція відпрацьовувала все згідно чинного законодавства жорстко. Тільки на основі діючого закону. Це наша загальна національна культурна спадщина. За місцем надалі особисто спостерігатимуть, говорить Ілля Зелінський, аби розкопки тут не продовжили. Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.